глядачі, ви стоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. 7 російських літаків були зруйновані внаслідок вибухів на російській авіабазі в Криму. Ще 2, ймовірно, пошкоджені, пише CNN із посиланням на супутникові знімки та їх аналіз. Стан інших літаків також дуже і дуже сумнівний. Загалом, як пишуть аналітики, виведено із ладу понад 26 літальних апаратів. Це може бути найбільшою втратою авіації для Москви з часів Другої світової війни. Швидше за все, зруйновані літаки – це бомбардувальники Су-24 і винищувачі Су-30, вважає науковий співробітник Азії Інституту Гріфіта, колишній пілот ВПС Австралії Петер Лейтон. Він ознайомився із супутниковими знімками Planet Lab до і після вибухів. Лейтон звернув увагу на 3 воронки в землі, які свідчать проти російської версії про випадкову детонацію. На зображеннях російської авіабази ви можете бачити 3 джерела вибухів. Вони зачепили сусідні літаки, на яких, схоже, були бомби. Вибухи поширилися. Нагадаємо, у вівторок в окупованому Криму пролунали вибухи в Новофедорівці, де розташовано військовий аеродром. Міністерство оборони РФ заявило, що аеродром ніхто не обстрілював, там просто відбулася детонація боєприпасів. Окупанти повідомили про одного загиблого, 12 поранених. Генштаб ЗСУ наступного дня після інциденту повідомив, що російська авіація втратила 9 літаків. У Міністерстві оборони України заявили, що не можуть встановити причини вибухів. Однак наголосили, що факт пожежі може бути використаний країною-терористом в інформаційній війні. Щодо пожежі на території аеродрому Саки в районі населеного пункту Новофедорівка у тимчасово окупованому Росією Криму. Міноборони України не може встановити причину займання, однак вкотре нагадує про правила пожежної безпеки та заборону куріння у невстановлених місцях, прокоментувала вибухи заступниця міністра оборони Ганна Маляр. На тлі нещодавних нищівних втрат авіації у тимчасово окупованому Криму ворог замислився над залученням до бойових дій проти України застарілих бомбардувальників. Олексій Громов повідомив, що протягом тижня силами і засобами винищувальної авіації зенітно-ракетних підрозділів та протиповітряної оборони сухопутних військ України було знищено 27 повітряних цілей ворога. Загалом у зв'язку зі значними втратами авіаційної техніки командування повітряно-космічних військ Росії вивчає питання щодо залучення до бойових дій на території України застарілих бомбардувальників Су-24М. Зазначається, що протягом 2005-2018 років вони були виведені з бойового складу агресора. Громов також зауважив, що за досвідом експлуатації Китаю багатоцільових винищувачів Су-35 російського виробництва виявлено низький рівень якості та надійності літаків, а також їхнього ракетного озброєння. Станом на грудень 2021 року з 24 поставлених до Китаю літаків у справному стані були лише 9. Було пред'явлено понад 950 рекламаційних актів претензій до продавця Су-35. При цьому найбільша кількість відмов при експлуатації винищувачів приходилась на бортові системи – майже 80%, а також станції реактивних перешкод та авіаційні засоби ураження, розповів бригадний генерал. До слова, за оцінками експертів, проблеми надійності та якості авіаційної техніки російського виробництва мають системний характер і є актуальними для всіх літаків Збройних сил Росії. Бригадний генерал Генштабу ЗСУ зазначив, що за досвідом бойових дій російські літаки Су-35 також показали низький рівень живучості. Так, від початку збройної агресії окупанти втратили вже понад 2 авіаційні ескадрильї, а це понад 24 літаки такого типу. Тим часом, повідомив Громов, літаками ударної авіації повітряних сил ЗСУ та вертольотами української армійської авіації цього тижня було завдано понад 260 авіаційних ударів по скупченнях противника. Є певні досягнення і результати, підсумував представник Генштабу. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила!